приймати рішення не у владних кабінетах, а серед жвавого громадського обговорення. Механізми партисипації взялися пропагувати на Рівненщині представники громадянської мережі «Опора», Ради реформ Рівного, за грантової підтримки Європейського Союзу. Партисипація – це є участь мешканців. Участь мешканців в прийнятті рішень на локальному рівні. Рішень, які їх стосуються, і не лише прийняття і вплив на саме рішення, але і в долучення їх до реалізації того, що було напрацьовано, щоб мешканці розуміли свою цінність, розуміли цінність, що вони є частиною міста, і готові були долучитися до реалізації ось цих змін, які вони разом з владою готові сідати і напрацьовувати. Є два основні механізми партисипації, які дієво запроваджуються у Рівному, які вже принесли свої плоди для європейської спільноти. Це проект «Громадський бюджет», де жителі вже можуть просувати свої ініціативи за рахунок кошторису місцевої скарбівні та публічні консультації. Живе і дієве обговорення. Тут може бути кілька рівнів. Обласний рівень, коли обласні програми обговорюються, залучаються мешканці всіх територіальних громад і населених пунктів. Є варіант, коли це міський, коли містяни долучаються до обговорення змін, які відбуваються в місті, наприклад, встановлення якогось дитячого майданчику, чи необхідно, чи спитали в сусідів, чи запитали батьків, які будуть користуватися цим майданчиком. І цільові групи, які от будуть користуватися цими новими майбутніми об'єктами. І є рівень територіальних громад, де є багато сіл, де є мешканці, які не досить такі активні. Є міська влада, там селищна рада, яка хоче щось робити, але їхні прийняті норми не спрацьовують, наприклад, так. Публічні консультації неабияк допомагають і європейській громаді успішно розподіляти фінансування на ті чи інші потреби громади. Найближчим прикладом для нас служить сусідня Польща. Там досить велика частина питань іде на консультування з мешканцями. І це консультування, потрібно розуміти, воно не триває там протягом одного заходу. Так? У нас звикли громадське обговорення, проговорили, хто хотів прийшов, не прийшов, зібралось 5 чоловік, але ми провели громадське обговорення. Там консультації можуть тривати 3 місяці, 6 місяців, а якщо консультації якогось глобального питання, таке як стратегія, вони можуть до 2 років тривати. Тобто консультування, справжнє консультування – це не одноразовий захід, це не якась одна дія, а це є набір певних інструментів, за допомогою яких можна почути позицію різних сторін. В свою чергу, у Європейському Союзі діє чимало демократичних механізмів, які дають змогу громаді контролювати і впливати. Це і бази відкритих даних, веб-сайти, які містять прозору інформацію та звітність представників влади, також інтернет-ресурси, парламентська варта, відкритий уряд, сайти, розроблені спеціально для інформаційних запитів та структурованих консультацій і для розгляду окремих проблемних питань. Тобто Європа показує приклад, бути відкритим до громади – це корисно, і взаємодія активу з управлінцями через комунікативні канали приносить свої плідні результати.